Сьогодні дієцентру Мукачівської райдержадміністрації відвідав керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації Мстислав Банік. Окрім центру, в районній раді працює ще оплювальний пункт. Тут пану Мирославу розповіли про вакцинальну кампанію на Мукачівщині. От сьогодні, скільки там, 55 чи 59, значить, хто що хоче, яку вакцину, будь ласка, все відкриваємо, все. На сьогодні ми виконали, думаю, що свій план у достатній кількості. Яка у вас медична система? У нас Хелсі. А, у вас Хелсі. У нас Хелсі. Поспілкувалися про електронні ковід-сертифікати та про труднощі, що виникають із їх оформленням. Коли там допускається якась помилка і у людини не відображається ковід-сертифікат. А оскільки це ж власне ковід-сертифікат можна згенерувати одразу після того, як внесли дані до медичної системи, то там... Якщо в центрі таку масової вакцинації є точка дії, да, і людина виходить, каже, є помилка, не можу створити ковід-сертифікат, одразу на місці може зрозуміти, в чому проблема, звернутися до лікаря, виправити ці всі дані і зробити там користування ковід-сертифікатом приємнішим. Ну, плюс, я думаю, ви зараз підкажете, там, з якими питаннями більше звертається, але там є питання, як використовувати, чи які бувають сертифікати там і так далі. Найбільше труднощів із застосунком виникає в людей похилого віку. Вони найбільше звертаються за допомогою, розповідають працівники центру. Звертаються по питанню, якщо лікар неправильно вніс дані, що не відображається сертифікат. Але в таких випадках ми завжди пропонуємо і направляємо людей до сімейного лікаря в першу чергу, а вже потім до нас, якщо людина сама не може чи не виходить, встановлюємо... загружаємо сертифікат. На Закарпатті багато людей, що вакцинувалися препаратом Джонсонс за кордоном і отримують сертифікат у сусідній країні. Підтягнути цей щеплювальний документ у дію не можна. Над цією проблемою пан Мстислав пообіцяв попрацювати. Є ті дані, які в медичній системі, і має бути підтверджене джерело. Я знаю, що Міністерство охорони здоров'я шукає там способи, щоб такі дані можна було підтвердженим там чином додавати до нашої медичної системи. Тому дійсно, да, знаємо, що є така потреба. Ще однією з найпоширеніших проблем, що виникає в українців, є дія-підпис. Проте в оновленій версії застосунку ця процедура буде спрощена. Ну, найбільше проблем, насправді, були складнощі із проходженням дійсно дія-підпису, але річ в тому, що це надзвичайно важливий, це цифровий підпис, під час якого ми порівнюємо обличчя людини з обличчям в документах, і тому дуже... дуже прискіпливо ставиться там наша система. Також Мстислав Банік зазначив, що із Закарпаття розпочали тур по різних куточках України, де відкриваються центри підтримки дії, аби проконсультувати, як допомогти тим, у кого виникають труднощі з завантаженням застосунку або в отриманні ковід-сертифікату. Насправді, із Закарпаття почали тур по різним містам України, по точкам, де відкривається офлайн-центр підтримки, оскільки дійсно серед людей є там громадяни, які вперше встановлюють дію, або які складнощі, або немає смартфону, і треба підказати, допомогти, навіть не дивлячись на те, що ми максимально спростили там процедуру отримання ковід-сертифікатів. Плюс, все мінімізується, якраз по вашому прикладу ми бачимо. Мстислав Банік розповів, що відвідавши центри, задоволений їх роботою. Я більше того скажу, я дуже задоволений, в принципі, напрямком цифровізації на Закарпатті, оскільки, не дивлячись на невеликий, не те, що це регіон невеликий, але напрочуд складний, тим не менше є купа напрямків по цифровізації, і те, що там Закарпаття одним з першим запустило центри офлайн-підтримки, це теж значний такий потужний індикатор того, що тут все працює так, як треба.